В Одесі повстали підприємці одного з найбільших ринків України – сьомий кілометр. Адміністрація закладу обклала торговців даниною. За оренду контейнера вимагають у середньому 50 тисяч гривень. Коли підприємці збурилися проти непідйомної оплати, дирекція розпочала справжню війну. Подробиці неринкових відносин з'ясовувала Ксенія Веркалець. Ксенія, привіт, тобі слово. Добрий вечір, колеги. Торговцям з сьомого кілометру не під силу платити непомірну данину, якою обклали адміністрація ринку. Люди виступають проти непомірних поборів. І на ринку з торговців не лише вибивають гроші, а й вибивають душу. У результаті протистоянь одну жінку обібрали, іншу побили. На знак протесту постраждала Ольга Костенко, оголосила голодування. Вона днює і ночує у своєму контейнері. Меня физически 1.08 пытались выкинуть с территории рынка. Я отбивалась как могла. И вот я до сих пор нахожусь здесь. Я протестую от неправомерных действий руководства рынка, милиции, которая участвует и покрывает все беспределы, которые творятся на промрынке. У іншої продавщині, як твердять очевидці, за відмову платити данину відібрали увесь товар на астрономічну суму у 60 тисяч доларів. І жінку били на очах її неповнолітнього сина. Хто вас більше трогати не буде, я вам чесно кажу. Все буде нормально. Не викинули з ринка місце з товаром і збили мене на глазах моєго дитини. От тільки зі, які стоять. Під час зйомок на ринку постраждали і наші колеги. У телеканалу «Нова Одеса» розбили оптику у відеокамері. Та представник служби охорони ринку запевняє, що такого не було і все спростовує. Давайте, чоловік напав на нас. Він не падав на вас. Він камеру розбив. Ну, де він розбив? Ну, покажіть, де він розбив. Він ударив камеру. Зачем ви таке говорите? Він камеру ударив. Ви посмотрите друг другу в глаза, що ви говорите. Підприємці зверталися з заявами до правоохоронців, навіть штурмували місцеве управління міліції, утім їх не пустили на територію райвідділку. І загалом самі ж правоохоронці стверджують, що ніякого штурму взагалі не було. Колеги? Ксенія, дякуємо. От я дивлюся, тут повідомляють про те, що одеська міліція перевіряє факт перешкоджання професійній діяльності журналістів. Сподіваюся, що вони таки встановлять цей факт перешкоджання. А ти би хотіла запитати, бачила сьогодні інформацію про те, що на одеському ринку сьомий кілометр змінилося керівництво. Можливо, ця ситуація якось пов'язана з тим, що керівники помінялися? Можливо, саме з цим і пов'язана ситуація на ринку, і тому людям підіймають орендну плату. Я знаю, що самі торговці подейкують, що як і колишній директор, так і нинішній, колишні правоохоронці, тому, можливо, тому правоохоронці і закривають очі на ситуацію, яка відбувається на ринку. А от щодо знімальної групи наших колег з каналу «Нова Одеса», то вони звернулись не лише до міліції, а й до прокуратури і оцінюють збитки, які їм завдали під час ситуації на ринку. Дякуємо, Ксенія. Це була Ксенія Веркалець, яка розказала про ситуацію на одеському ринку «Сьомий кілометр».